Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Став сатириком давно я. В той далекий ранній час дуже весело брикався мій крилатенький Пегас. Я і плакав, і сміявся, і любов була, і злоба. Потовкли мого Пегаса, так що ледве шкандиба. Обчухрили гриву і крила, обчикрижили хвоста. Заїдали, що сатира несучасна і пуста. Ні, сатирикам потрібні, дорогі мої брати, не пегасики крилаті, а рогаті бугаї. Серед критиків безстрашно гарцювати міг би я. Хай би спробував хто-небудь зачепити бугая. Павло Глазовий, мій Пегас, передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Сьогоднішній мій гість мені особисто чимось нагадує такого сучасного Глазового, просунутого Глазового. Звісно, з іншими формами, з іншими реаліями. Ну, власно, сам про себе мій гість каже, я ж автор не такий глибокий, тож краще влягуся лицем униз менш іронічним оком в салаті поряд з ірванцем. Шановні друзі, Андрій розказував Ковалевський. Добрий вечір. Добрий вечір. Коротенька справка, бріф інфо. Народився в 68-му році, все життя прожив в Києві, є автором кількох поетичних збірок, має техосвіту, КПІшник, інженер-програміст, але своїм покликанням вважає світ слів, що більш чи менш гармонійно притуляються одне до одного. Ну і це поет кавового покоління, організатор мистецьких подій, фактично продюсер, лід-продюсер. Ще раз Андрій розказував Ковалевський в нашій студії. Добрий вечір, ще раз. Добрий вечір. Мені здається, що повний іронії і сатири, і гумору, і всього наповнено вся поезія твоя. Можна на ти, так? Да? Звичайно. Я б не сказав, що вся. Половина. В мене попередні, ну, останню збірку ось я взяв «Бентежна непозбувність», а перед нею, значить, було ще кілька, і остання з них називалася «Два в одному». І вона саме тому так називалася, що там половина гумористична, а половина лірична. І слухаючи твої вірші, я завжди лишаюсь такою... Я не ржу. Для мене полежака ржака. А от тебе я слухаю, залишається така усмішка від думок, які несеш ти з цим сарказмом і іронією. Кого ти знаєш із поетів-сатириків зараз? А я одразу тобі можу сказати, що я маю... чотирьох поетів, як взірець, і можу сказати, що я є особистим фанатом їх. Це з більш старшого покоління, це згаданий тобою Олександр Васильович Червенець і Ярко Позаяк. От, а з більш молодих це теж двоє, це знову ж таки згаданий тобою Артем Якович Полежака і Юрко Космина. Твій колега, в якому сенсі. Да. І ось ці четверо, я вважаю, що кожен з них досяг довершеності. І ось якщо так ділити поезію на якісь там прошарки умовні, то оце реально моє. Але я не скажу, що я з цього щасливий, бо мені хочеться і лірику писати. Але це важче, і ліриків більше, і є набагато краще, ніж я це розумію, що отак. А в старині якоїсь там більш гумористичної поезії, ну, мабуть, так. Да. І я, до речі, ти правильно підмітив, що я не добиваюся, щоб там публіка ржала. Так. На... І мені здається, в цьому є певне мистецтво і тонкощ. Я просто, ну, от я такий, я так пишу. Прочитай мій гумор такий. Одразу. Прочитати. Якісь вірші, може, я навіть на пам'ять. Ну, ти хочеш, щоб гумористично саме? Ну, давай почнемо з цього. Ну, ось такий... Якраз таки він близький до ржаки, бо там є слово «дуб». Uh-huh. А це найсмішніше слово в світі, дехто вважає. Ну, от такий. Ну, коротенький він в цій книжці є, називається «Оксана Оксані». Uh-huh. Жила-була собі Оксана, в житті не визнавала меж, а особливо, тобто саме, залежності від соцмереж, де мільйони зомбі тупо нитки вплітають у рядно, тож їжу і кота
і дупу демонструвала у вікно. Це про селфі фактично, про сучасні тенденції. Да. Ну так, да, є таке. Ну і взагалі, от я читав, ти мені подарував книжку, дякую, я почитав її. Дякую, посміявся, що почитав. Чому ж ні, мені подобається те, що ти пишеш. І там в передумові Олександр Шумілін. Там два Сашка зробили. Один з них Шумілін, да, він... Дуже гарний поет, до речі. Так, харківський, якщо не помиляюся, харків'янин. Він з Рівно, з Луцьку. З Луцьку він. Угу. Він так сказав, розказівські вірші. Ну, бо він чув мене кілька років поспіль, тому вже, мабуть, таке визначення але має право. Але моє питання полягає в іншому. Розказов – це літературний псевдонім? Ні, це ось ти не перший, який так думає чомусь, але ні, це... Дуже промовисте, тому що. Це прізвище мого батька. Ну, він народився теж в Києві, дід мій його батько народився в Харкові, тож мої корені з України, мама моя з Полтави. І, до речі, питають, що ти там оженився, чи вийшов заміж, що ти став, розказав Ковалевський. Так. А це теж, це просто прізвище моєї мами. І я в якийсь момент, в цьому році, я це зробив, взяв собі вже. І от оце поєднання розказу і Ковалевського, це вже в якомусь сенсі вже і псевдонім. Але от цілком життєвий. Життєвий. Ну ти коли почав писати взагалі? Складати просто слова у рими? Ну це було ще в школі. Більш-менш притомні. Перший вірш, я про це теж люблю питати, і перший вірш, за який мені не соромно, він навіть є в одній з моїх там ранніх збірок, я написав 17 років. І він якраз таки про кохання був. Ти відразу почав писати українською чи російською? Ні, я був майже геть російськомовний десь до років 36, і потім поступово почав дрейфувати в бік української мови, але це було якось природньо і без надзусиль, тому що, ну, я був відмінник в школі, то в тому числі я українську мову знав, ну, добре, на п'ятірку. І я її любив одразу, тобто мені не довелося нічого ламати. Я поступово перейшов, я це почав перехід десь 2004 року, а потім вже в 2014 року вже, ну, це стало вже зрозуміло, і більшість моїх віршів відтоді українські. Я нещодавно мав розмову з одним українським письменником, який писав і пише російською мовою. І пише, і він планує переходити, все він планує робити, але постало питання, але ж існують в московській культурі якісь видатні твори, які увійшли в міжнародний реєстр, так би мовити, да? Наприклад? Ну, Гоголь той самий. Це українська культура. Це українська культура, але написано мовою російською, наскільки я знаю, то вважається письменник, він належить до тієї культури. Вважається москалями. Мені пофіг на цю думку. Є якщо ти про це, то не, я знаєш, про для що? Мене є два таких. Окей, вони існують, да? От для да, тебе вони особисто. Існують, ну, про мене окрема розмова, ти кажеш про світове сприйняття якесь. Може навіть три. Це Толстой, Достоєвський і Чехов. Наприклад. От, і мабуть все. Окей, ну от є оці три автори. Чи повернуться вони взагалі, оці три автори, на полиці книжні України, і чи повернуться вони в перекладі, чи в мові оригіналу? Цікаве питання. Я сподіваюся, що Толстой і Достоєвський ніколи не повернеться, і цього не треба, бо це обидва вони імперські автори. А ось Чехов, він, як на мене, я жодного разу не літературознавець, а для мене він стоїть десь окремо. По-перше, тому що в нього, ну, те, що я читав, а читав я от досить багато, він не справляє на мене враження імперського автора. Це дивно трохи для росіянина. А по-друге, він, ну, принаймні, дехто з українських політичних діячів вважає українським поетом. Ну, окей. Я про Віктора Федоровича. Я розумію. Ну, добре, а чи буде вона в перекладі, чи це буде мова оригіналу? Ей! Кажуть, що Софія Андріївна переписувала цю «Війну і мир» щось разів 10. Я думаю, що це просто було пекло наяву. І перекладати Толстого українського – це, мабуть, таке ж пекло. І це не треба робити, бо всі ми знаємо російську мову. Я не кажу, що ми всі від цього щасливі. Навіщо перекладати?
Угу. Якщо вже хто дивись, хоче... Це наше з тобою покоління, це ще там поколінь 5 після наших нас. Наших дітей. Це отак. Ну, звісно, але візьмемо, до прикладу, Грузію, де молоде покоління вже не знає російської мови, вони краще знають англійську мову. А, відповідно, якщо вони будуть стикатися з подібною ти літературою... Ти був в Грузії? Взагалі був, але... Це було дуже я давно. Не був жодного разу, нічого не можу про ну, це мої, сказати. Мої батьки, мій батько працював в Грузії півроку після того, що там відбулося. І... Я думаю, що грузинська молодь як не читала Толстого ніколи, так і не прочитає. І це, мабуть, непогано. Окей. В такому випадку нехай не читає ніхто, а ми будемо слухати твої вірші. Тож пропоную підійти до другого вірша. Якого тобі? Прочитати. На твій смак вибирай. Ти будуєш драматургію віршів. Ну, давай, я щось прочитаю такого. Давай почнемо з не дуже позитивного. Наприклад, ось у мене є такий вірш, він у мене не характерний для мене, бо я одразу, як приходить якась ідея, я швидко її реалізовую, я не відкладаю. Угу. А ця ідея мене мучила пару років. І ось нарешті я його написав. Називається «Контужений кіт». Тоді там обстріл був важкий, зненацька градом сипануло. Пообривалися стежки поміж майбутнім і минулим, порахували всіх живих, усі зібрались у кружечок. Кіт раптом виліз із трави, прийшов і треться, мов скажений. Він був живий в кінці кінців, бо дала все вухаста сфера, і берці всіх підряд бійців, і всі колеса БТРа. Таким завзяттям, що з людей ніхто не зробить і за гроші. Він терся, мов, казав всім, гей, не убивайте, я хороший. Ну, власне, ти зачепив тему, про яку я теж хотів поговорити, оскільки ти, я згадував вже, що ти є фактично продюсером, літературним, можна сказати, продюсером, чи продюсером літературних заходів. Організатором, це ж воно і є. Менш пафосно, скажімо. Ну, менш пафосно, нехай так. Так, да, це зараз моє основне заняття. І ти вже маєш досвід, ти ж починав якби соорганізатором в Купідоні. Так, це, ну, можу про це розповісти. Значить... Почекай, про Купідон поговоримо. Але мене цікавить інше. Всі заходи, які відбуваються з 22-го року в Україні точно, свідомі, притомні, вони робляться як мінімум з половини для ЗСУ, якщо не все віддається. По-різному буває. Я ж кажу, по-різному. Я впевнений, що і ти створював подібні заходи. Скажімо так, на моїх заходах це розкажи неодноразово це. Відбувалося. Да? Ну от, що нам далеко ходити, ось як був останній повний дуельний сезон, я тоді вигадав такий лот, бо в один з вечорів довелося, ну так вийшло, що довелося вирішувати. Дуелі були рівні, там рівний рахунок. Я не хотів вибирати між, хоча маю таке право за регламентом, між дуелянтами, і я підкинув монетку. Uh-huh. А потім відбувається наступна дуель, і там теж рівність. І ця ж монетка мені знову допомогла. От. І оцю монетку я, значить, приникав собі, і потім я зробив з неї лот. І після того, як відбувся фінал, я про це розповів, і це був такий лот на аукціоні. Я помітив, до речі, що для збіру на ЗСУ дуже гарно заходять аукціони саме. Чому? Uh-huh. Тому що як роблять збір там, на банку, на шапку, і приходять люди, і вони там щось витрачають на самій події, і тут їм пропонується цей збір. І це благородна мета. Але наша, принаймні наша з тобою бульбашка така, то що там плюс-мінус всі регулярно донатять. І люди скидаються, але може в них там в цей вечір якісь останні гроші. Аукціон. Він кращий з двох, ну, одразу з двох поглядів. Чому? Тому що тоді виставляється якась сума, і вже між собою змагаються далеко не всі, а саме ті, хто має такі uh-huh. гроші. І ці неодноразово було, що так підвищувалося, і я тоді зібрав майже 3000. Ось, ну, це непогана сума для одноразового донату. А інші всі сидять розслаблені і дивляться, бо це теж якесь змагання. Це змагання і шоу. Да, тож я рекомендую ось пробувати саме аукціони. Це гарна штука. Розкажи, не зовсім коректне питання, розкажи, за майже півтора роки,
загальну середню суму, яку поети або під твоїм керівництвом організація зібрала? Не можу сказати, бо ну, я це не контролюю. Ну, це я просто збрешу. Я просто скажу, чому. Тому що і ми завжди вітаємо, щоб такі збори робилися, але я ніколи не питаю. Ну, я не відслідковую потім. Люди в себе, я бачу, розміщують стільки-то. Не знаю, просто не знаю. Це треба ж розуміти, скільки їх було, яка середня сума. Мене, просто, вибач, мене такої статистики нема. Я можу сказати про свою статистику. Я з 15-го року ось кожного місяця там частину свого чистого доходу переводжу аеророзвідці. Ну, ось про збір, на яку якраз я розповідав. І це я можу розповісти, але навіщо? Ну так, згоден. Ну, в принципі, завдяки саме тобі, до речі, я постійно знаходжусь в центрі події, знаю, систематично спостерігаю за останніми новинами з Генерального штабу ЗСУ. Дякую, так. Тому що ти викидаєш постійно. Я кожен день це... Ну, я просто... ж про це і кажу, систематично. Оце я роблю систематично кожного дня. Це внутрішня ініціатива задля чого? Ну, якийсь момент не одразу, але досить так вже давно, може більше року тому я став це робити, і потім це просто традиція. Мені, ну, може це жорстко прозвучить, але мені подобається дивитися, як ростуть всі ці числа хороших русських, там, їх хорошої техніки і так далі. За традицією нашої передачі наші гості читають вірші. Тож, якщо ти виставляєш систематично інформацію про те, як наші нищать орків, то я прошу тебе систематично прочитати нам вірш. Ну, давай, давай щось теж не дуже таке позитивне. Ну, тобто, не жартівливе. Минулого року я десь в квітні, здається, написав цей вірш. Називається «Упир». Здрастуй, мамо, це я, твій забудько, твій син. Так, я Бога забув, так і тиждень святає. Командир підійшов та у шию вкусив. Я злетів. Правда, зараз чомусь не літаю. Кажуть, десь унизу загубився твій дім. Я не певен, на швидкості важко побачить. Потім щось як ударить між крила крізь дим. Що ти кажеш? Собачий? Ні. Свина собачий. Взагалі мені байдуже все. Кожен хай язиком хоч донес, хоч уплеще. Хай дивується, хай головою трясе. Серце стало давно і не б'ється, так легше. Повз проносяться тіні лише, міражі, стариков і дітей, і беременних жінчин. Ну, подумаєш, що тут такого, скажи. Однією мамашею більше чи менше? Да, сумно. Ти почав писати українську мову в 14-му році, правильно? Ні, раніше. Раніше? Да. Але було мало. Знаєш, у мене така річ є, отакий графік. Так, і що це означає? Отакий графік. Це графік написання твоїх віршів з 2014 по 2023 рік. Що впливає на подібну амплітуду і потім, да? Цікавиш? Мабуть, якщо ти б дослідив якісь попередні мої роки, теж була б така якась. Вона така. У всіх, звісно, нерівна. Але менше з тим. Що впливає на отакі... Мені б самому було цікаво знати відповідь на це питання. Я просто скажу, що добре, що ти це зачепив. Я знаю, що не тільки в мене була така проблема, щось не пишеться. Угу. Не пишеться місяць, два, півроку, рік. І дехто починає, ну, фруструвати з цього приводу. Але не треба. Просто, якщо ти вже в тобі щось таке є, воно повернеться, воно прийде. І я не знаю, якщо казати про кількість, то, ну, принаймні, один є фактор, який збільшує кількість віршів, це закоханість, це точно. Угу. Така палка, закоханість, бажано нещаслива, і тоді ти, ну... Тобто на дно, вниз. Не те, що вниз. Ти, значить, я чому кажу про нещасливо? Ти кохаєш, тебе ні. Це якось несправедливо, і воно стимулює творчість. От.
Ну, принаймні, для мене це зрозуміло, і я бачу багато в кого. Але є інші люди, люди різні, когось стимулює, наприклад, просто депресія. Хтось депресією живе, наприклад, і його стимулює, ось йому там сумно, і він пише один вірш, інший. Але це не моє зовсім, бо я не хочу ділитися з людьми негативом. Я краще промовчу, або щось буде таке завуальоване, або я дочекаюся позитиву і напишу. А якщо ти прочитав дійсно мою книжку, ти там побачив, що там в мене досить багато злих віршів. Ну так, але у мене завжди, коли я слухаю, що ти читаєш, залишається такий іронічний, з сарказмом, але з розумінням і такий м'який, як кіт, залишив в мені такий. Дякую. Я ж не всі їх читаю, і я не хочу напружувати людей. Але інколи хочеться написати щось таке, що... Ну, коли ти взагалі ти пишеш вірш, ну, я про себе, то ти не думаєш в цей момент, як це буде сприйматися. Потім вже, як ти його там починаєш вже дороблювати... Ти редагуєш вірші? Я ж кажу, одразу пишу і одразу редагую. А, відразу редагуєш. Так, да, це досвід такий. А потім... Коли я не дуже вмію писати вірші, я потім дивлюся на нього, думаю, блін, ну треба ж, ну, інакше було зробити. А я вже його не чіпаю, бо для мене він вже, він холодний. Тобто, якщо він поки теплий, знаєш, як гаряче залізо, воно тоді можна щось кувати. А вже як воно застигло, треба розігрівати, знов там щось, ні. Я краще новий напишу. Ну давай, по гарячому залізу тоді я розповім, що відбувалося на вікенд, вихідні. Відповідно, і сьогодні мені допоможе безпосередній учасник, організатор і ведучий цих заходів. Там соорганізатор в Купідоні також перша кава. Хто у нас цього суботи переміг? Ой... А як там? Я так рідко буваю, що... Ти був цієї суботи? Був, да. Ксьонц. А, Ксьонц, Вадим Ксьонц. Сьогодні переміг Вадим Ксьонц. Передачу з ним ви можете подивитись, з ним і з Катериною Чайкою можете подивитись у нас на YouTube-каналі Радіо Київ. Передача, відповідно, «Поезія Київ-міста». Заходьте, послухайте їх, їхні вірші. І от саме Вадим Ксьонц переміг, а в поетичних дуелях... А поетичні дуелі в нас був, у нас відбувся нещодавно швидкий такий формат, на два вечори всього, а зараз і другий після цього теж сезон теж швидкий, тож відбулися чвертьфінали, а цієї п'ятниці будуть два півфінали і фінал, тож п'ятницю взнаємо, хто переміг. Тож п'ятниця, субота, літературні... Субота у нас музична подія. Зараз ми про це поговоримо. Про моді це, відповідно, п'ятниця, субота це Купідон. Літературний вікенд починається, взагалі в п'ятницю чи в четвер у нас починається літературний вікенд в Києві? В середу. Тому що в середу ми робимо поетичний дует, і, до речі, цієї середи всіх запрошую, дуже будуть класні авторки. Це знову в моді відбувається. В моді. Вікторія Черніхівська, да. І Олена Максименко. Розкажи про ці... денні рубрики, можна так і сказати. Да, да? В середу одне, в четвер інше, в п'ятницю, субота. Що це? Розкажи, будь ласка. Ну, коли я там почав працювати, ми домовилися з Дмитром, власником, що я буду відповідати за першу чергу за поетичні події, бо я, ну, реально, з початку нульових я знаю, ну, сотні-дві поетів гарних. От, і я завжди за якість, я запрошую тільки цікавих авторів. І ось... Тоді перший сезон, як я вигадав ці дуелі, ну, тобто я не вигадав слемівський формат, я вигадав цей окремий формат, який відбувається ось по п'ятницях. Перший сезон відбувся в Купідоні, а потім я його перетягнув в моді. Вже ці дуелі відбуваються в моді по п'ятницях. Але ж до того були літературні забави, які відбувалися по суботах, потім ми їх сунули, ну, щоб була якась перерва на неділю. І в якийсь момент я зрозумів, що треба ще одна подія. Чому? Тому що багато хто з гарних поетів, вони просто не хочуть одне одного поборювати. І це нормально. За моєю статистикою, меншість погоджується на участь в дуелях, але ж хочеться запросити їх теж. І тоді я вигадав такий формат антидуель. Тобто я запрошую поети, а він вже собі в пару запрошує того, з яким йому буде максимально комфортно виступати. І це поетична пара. І це поетичний дует. Дует. І вони якби один одного доповнюють, і бувають, ну, такі дуже теплі лампові вечори. Середа не дуже гарний день для відвідування, це таке дніще тижня. От, але у нас бувало, що і більше 10 людей приходило. Тобто це, ну от. Ну, треба зазначити, що моді це невелике приміщення просто.
Там так, 10-20 так, це вже там, взагалі там багато. Дві зали, одна трохи більша, одна менша. І от як в більшу залу набивається 30 людей, то там вже ну, яблуко так, ніде впасти. Так, да. Так. Це ми говоримо про поетичні дуелі. Що хочеш. Ні-ні, от тільки ну, ні, про поетичні я дуети. Про дуети, да. Так. От тепер поговоримо давай про поетичні дуелі. Це теж цікавий формат. Я вважаю, що людям треба знати, які любляться. Реально це цікавий формат, і я бачу, що це цікаво людям, це цікаво і поетам, і це цікаво і глядачам. Чому? Тому що там такий швидкий досить формат, і ти за вечір бачиш три дуелі. Це вже цікаво, як в такому темпі кожен з поетів хоче показати себе з найкращого боку. І ти бачиш шість гарних поетів, і ще й ти приймаєш участь безпосередньо, бо вирішується, хто йде далі, прямим таємним голосуванням. Монетою. Ні, взагалі монета це було один раз, я сподіваюся, що ну, от просто я не люблю вибирати, бо реально бувають ситуації, коли, наприклад, ось була така дуель Демчук і Долгольов, 15-15. Я тоді вибрав Демчука і потім довго було ніяково перед Долгольовим, який є не менш класним поетом. І, ну, зараз я її там позапрошував на інший, якось трошечки вся вспокоїв, але мені це не подобається, це відчуття. Угу. Але ж регламент має передбачати це. І тому я кинув мене, то бо реально вони були класні, і взагалі це для мене комплімент, як публіка починає волати, ми не можемо вибрати. Окей, я підібрав гарну пару. Цікаво. Це правда, насправді цікаво. І у тебе, я читав, відкриваються нові рубрики. Незакінчений сценарій, незакінчений вірш. Якщо можна, я розповім окремо про це. Про сценарій – це окрема історія, вона не поетична. Це як я там працюю, там, значить, моя робота ще й вигадувати інші події, не поетичні. Угу. І ось в якийсь момент я запропонував зробити там книжковий клуб. Він угу. навіть двічі відбувся, а потім Дмитро каже, що ось він не дуже жвавий, він любить, щоб все було жвавенько. От. І, до речі, я окремо хочу йому висловити подяку, бо це дуже потужно. Він створив такий осередок, вважає за власною енергією, власними грішима ідеями, де митці, не тільки поети, не тільки художники, мають змогу, місце для творчого висловлювання. Це, мене це дуже надихає. Хто в основному гості? Моїх вечорів. Чи взагалі? Взагалі, от приходять з четверга по суботу. Окей. Значить, там починалося все з художників і фотографів, бо там реально висять картини, висять світлини, і вони, кожна експозиція раз на два тижні змінюється, тож все починалося з художників. Але потім почали приходити поети, потім якісь художники цікавилися тим, що ми робимо, і теж починали до нас приходити. Потім, ось якщо повернутися до твого питання, ми зробили, якось переробили цю ідею книжкового клубу, який взагалі-то багато дає, в таку досить оригінальну штуку, як сценарні групи, там, де збираються люди, і під керівництвом сценариста, який сидить за комп'ютером, якось це весь хаос ладнає, пишуть сценарії для серіалу. І в якийсь момент це дуже потужно зайшло. Ну, я там неодноразово відвідував, це було дуже класно. Тих груп в якийсь момент навіть створилося три. От. А зараз якось влітку одна вмерла, бо там розпалося ядро. Виявилося, що треба, щоб в групі в такій було ядро, угу. яка, ну, власне, цю історію так. тягне. А інша група, я думаю, що ми в вересні відновимо, тож слідкуйте за оновленням, це дуже цікаво. І там в них вже є матеріалу, тобто є ідея на весь сезон, і є матеріал на кілька серій, тобто фактично можна формувати сценарну заявку. А коли буде написаний серіал і знята картина, чи будуть записані соавтори, сценаристи? Титри. Оце я не знаю, це парафія Дмитра, бо він фаховий продюсер, але він теж до цього долучився, принаймні на першому етапі, і він каже, що з цього може щось вийти. Не 100%, звичайно, може на 50%, але шанси непогані. І там є, принаймні ми про це говорили, є якась система, яка враховує внесок кожного угу. у сценариста. Ну, сценаристки. Дуже класна, до речі, можливо, пані да. Катерина Холоденко, вона теж фахова, тож респект. Респект тобі за вірші. Просимо ще раз почитати іще що-небудь. Добре. Я тобі читаю вже з того, що у книжку не ввійшло щось цікаво. Більш таке. Ну, давай продовжимо ще цю тему.
А одразу два можна, як маленькі? Давай, тут один давай, за залюбки, залюбки. Перший називається «У кожній крихті». Порожній ганок біля школи, свистять у вирі й стрижі. А травень стомлений та кволий, попід каштанами лежить. Ідуть панянки з паничами до вільних столиків кафе. І все начебто, як звичайно, день сповнений дрібних афер. Куди я оком не потраплю, набір життєвих над принад, але у кожній крихтій краплі сидить війна, живе війна. Ну і другий, ще менший, називається «Літо за вікном». Ген літо за вікном, але його нема. Кривавий метроном продовжує зима. Такі часи, либонь, життя зламалось вщерть. Почнеш вірш про любов, напишеться про смерть. Це 23-й рік? Ні, це минулого року написав. Так що, це продовжується. Так, да, на жаль, так. Я знаю, що ти КПІшник, що ти інженер, інженер-програмист. Отаке питання у мене до тебе є. Яка зараз динаміка та міцність української поетичної машини? З задоволенням відповім. Я щиро вважаю, про це всім кажу, і така думка не поодинока, що ми зараз перебуваємо всередині потужного культурного вибуху. І це не останнім чином стосується поезії української, бо в нас просто дуже багато дуже класних авторів. Причому, як на мене, цей вибух почав наочно відбуватися ще до вторгнення. До 14-го року, ти маєш? І навіть, мабуть, і до 14-го року, але не так це було видно. А після 14-го це просто, ну, видно тим, хто має очі. От. А зараз просто війна це все підсилила, і, до речі, поети виступили дуже, я вважаю, достойно. Багато з них зараз у війську, дехто вже звідти не вернеться, на жаль. От. І, до речі, і в моді приходять військові на наші заходи, і ми, для нас це дуже важливо, і ми, якщо в нас є якісь питання, ми перші задаємо якраз саме військовим, і тоді від цього відштовхуємось. Наприклад, ось наша з Ірою Інгігердою ідея, тобто ідея її, а я її вже підтримав. Ми ж розпочали ще до вторгнення, і, до речі, ми ще тоді собі так з'ясували для себе назавжди, що тільки українською мовою буде. От. І потім, як розпочалося вторгнення, як відновилися наші події, і оце назва «Літературні забави», тобто, ну, це воно якось дуже з мирного часу. І ми потім почали думати, чи не перейменуватися нам. Спитали військових, вони кажуть, ні, нічого не робіть, все у вас класно. І ми, коротше, вони поставили нам вподобайку, і ми попустилися з цього приводу. Якщо розглядати мову програмування, будь-яку мову програмування, так, а розглядати якусь концепцію, певно, да? Як би ти описав цю концепцію? Поетичну? Мову програмування. Ой, та я такий програміст-самоучка. Ніколи не був, м'яко кажучи, то програмістом. Програмував на C++. Колись давно в школі я там той Fortran дивився, PL. Якусь концепцію. Питай краще про поезію. Люди все систематизують, люди все описують. Мова – це просто знаряддя, а вже той, хто хоче і тим знаряддям скористатися, це вже інша справа. Мов взагалі дуже багато. Ну, да, це зрозуміло. Мови програмування, вони дуже функціональні. Тобто, хочеш щось зробити – запрограмуй. Ти ж не будеш вірші писати на C++. Тож, я не знаю, я не програмую. Тож, ну, я тобі кажу, що це, якщо і можна щось таке написати, do, undo, це дуже погана рима. От, можна тебе попросити, якщо в тебе нема, то можна тебе попросити написати вірш про мови програмування? Попросити таким можна. Чином, таким чином і описати. Але я відмовлюся, бо я на цьому слабо розуміюся. Якщо ти щось не розумієш, то не треба на цю тему писати, бо це одразу видно. І буде теж смішно, але не так, як ти задумав. Зрозуміло. Зрозуміло. Що, я читав твою книгу, нагадай, Я перекрутив, не позбувну бентегу, но бентегу не позбувну. Я ж, да.
Тому... Не позбувна бентега. А що з першої книги? У мене нема такої. От такої? Я не знаю, я не читав її. Що це за книга? Що це за книга? Ким ну, я тоді... Це не моя книга. Це з неї я буду читати вірш на завершення. А, все, я зрозумів. Тоді у мене питання таке. От ти як продюсер, з якими ну, проблемами, з якими складнощами ти стикаєшся зараз, якщо у тебе є мета поширити поезію? Ну, по-перше, я не продюсер, бо продюсер... Я називаю продюсер-організатор масово... Продюсер, просто для мене заходів. Продюсер, чому... Це гарне слово, я не кажу, що воно... Але продюсер, як на мене, може, я неправильно маю якось уявлення, він має зиск з того, кого продюсує, іначе навіщо? Або з того, що продюсує? Можливо. Як організатор ну, мистецьких окей. заходів, з якими складнощами ти стикаєшся? Я тобі назову одразу найбільшу. Мала впізнаваність. Тобто, про наші заходи просто знає мало людей. Інколи бувають неодноразово, м'яко кажучи, приходять люди, звідкись вони там десь випадково побачили на Фейсбуці, але, або там хтось їх вже, хто був, рекомендував. І вони кажуть, так у вас тут класно, чому ми про це не знали? Ну, от ну, наше недопрацювання. Зараз же існують певні технології розповсюдження і популяризації там, бренду, тренду, програми, імені. По-хорошому, звичайно, нам треба, ну, якщо не свій СММ-ник, то співпраця з СММ-ником. Але це ж теж ну, не безкоштовно. І я думаю, що це... Мені хотілося б так думати, що це в нас у майбутньому. Ми все ж таки... І це ж треба, щоб реклама була адресна, не просто десь щось порозкидувати. Ви вже намагалися знайти таких людей? СММ-ників? Так. Ні. Ні, бо якби це від мене залежало, я би одним чином діяв, але фінансові питання вирішую не я. Скажімо, я зрозумів. Це, значить, поки що питання стоїть в фінансах. Як завжди, так. Да. Ми просто, дехто там каже, що ось не треба взагалі вимагати від людей будь-що платити на заходах. Ну тоді просто моді закриється. І все. Ми ж приватна організація. Ми ж цього живемо. Так що я прошу це зрозуміти. Я не думаю, що ми багато вимагаємо. Ну, я просто дивлюсь, що ти намагаєшся створити не тільки поетичні там, да, і прозові, і музичні вечори. Да. Я розумію, що це прагнення поширити аудиторію і зробити більш широку аудиторію. Це прагнення створити творчу спільноту, і мені здається, що плюс-мінус, більш-менш потихеньку ми її таки створюємо. Які музичні у вас вечори там в суботу проходять? Зараз вже відбулося два, ну, під керівництвом нового організатора. Є такий молодий музикант Андрій Остроушко, дуже талановитий, і він мені подобається як організатор, бо в нього виходить. Він робить не так, як я робив, бо я там тягнув цей напрямок якийсь час і зробив 7 подій музичних. Я просто від себе того не очікував, бо я музикантів знаю набагато менше, ніж поетів. Але були дуже цікаві автори, але... Більшість з них, чому я їх знав? Тому що вони і поети, і музиканти. І в нас там, ну я не буду всіх перераховувати, але ж, наприклад, та ж Хельга Джоваго, вона бере участь і в інших моїх проєктах, і, до речі, потужно виступає на дуелях, і був її вечір музичний. І це було дуже, мені було цікаво. Я завжди дивлюся на текст. І тексти там, що в неї, що в Кирила Булкіна, що в Валі Захабори, що в Гали Хаблак, вони цікаві як тексти. Якщо їх співають, то стає краще. От. Але це з бардами відбувається не завжди. Ти зараз перелічив кількість поетів. Ну, тому що... Ну, так, да, і ти їх знаєш багато. Ти знаєш багато поетів, і ти навіть, я бачив, нещодавно придумав собі челендж да. з шахматною. І легко з ним впорався, да. Напрочуд. Ну, тобто, так. Я думав, що буде важче, а я просто зупинився, коли вже 80 було. Так, да, я зараз зробив події, на них запрошую. 80 поетів? Так. Да. І я би, якщо б мені почали платити за це гроші, я б і 100 пригадав, і 150. Але ну, і скинув мені сьогодні якусь ініціативу на 20, на День Незалежності. На День Незалежності. У нас там буде потужна подія, такий розкажи, гала-концерт. Може комусь цікаво прийти послухати. Добре. Ну, 24-те – це ж четвер, тож це день будній, не вихідний. Але це вечір. Так, да, але ввечері моді взагалі відчиняється в 17:00, ну це вечір вже.
І тоді я буду від самого початку, і в нас будуть, в нас зазвичай там відбувається відкриття нових виставок кожного вівторка, а тут ми змістили його на четвер, тобто це буде одночасно і відкриття виставки, тобто буде купа художників, і з іншого боку буде купа поетів, причому нам виділяють більшу залу. От, і вже кілька людей мені клятвенно завірили, що вони будуть. Тож будуть живі, гарні поети. Там, звичайно, що там не буде всіх тих, кого я запрошую, а я запрошую, ну, тобто, я сьогодні почав це робити, і я просто знаю, я якось стикнувся з тим, що як ти спілкуєшся на Фейсбуці більше, ніж з 50 людьми, то Фейсбук починає глючити, він починає щось тобі писати, що ти там виконав якусь заборонену операцію, от, а може я якийсь спамер, а я ж кожному якусь посилання надсилає, і воно у всіх моїх діалогах є, і може Фейсбук це фіксує. От тому я на два дні розподілив, тобто я сьогодні когось запросив, і завтра вже закінчується запрошення, і я запрошую, ну, тобто спілкуюсь з людиною, хтось мені там каже, що я буду, хтось там я не буду, тоді я запрошую, ну хоч кажу, надійшли мені вірш, я його там сам прочитаю. Це буде такий поетичний гала-концерт із участю реально поетів. Причому для тих, хто буде читати свої вірші, не обов'язково з мого списку, до речі, буде знижка. Тобто, приходьте, це майже, ну, фактично майже безплатно. Да. Бо я просто знаю, як проходять інші поетичні події. Там ти одразу там віддаєш 100 гривень, а потім вже з тобою починають розмовляти. У нас не так. В моді Art & Wine не так. Шукайте адресу і подію в інтернеті. Все це можна знайти в Фейсбуці, і на сторінці Андрія. І на сторінці «Київміста Радіо» у Фейсбуці теж буває ця реклама. Прошу до веселих віршів. Ну, давай, що-небудь таке. До бар'єра з веселими віршами. Добре, добре. Це приємніше. Просто як починаєш щось читати веселе, і люди починають посміхатися. І, до речі, це особливо цінно в наш період. Ті, хто їздять на фронт. Це ж терапія. Звичайно, це такий потужний відпочинок, і військові не люблять, як їм читають про війну. Їм не треба, вони все знають набагато краще, ніж тилові ці щури, як ми. А їм треба якийсь гумор і про любов. Тож, ну, про любов в мене мало, а гумор, може, я щось знайду. Чи пригадаю навіть. В мене такий є віршик маленький, називається «Цілуй краще». Цілуй краще? Цілуй краще, ага. Да. Скажи, коли цілую тебе оце тепер, то спершу пудру тую, а потім консилер, потім крем тональний, зволожуючий крем, аж потім ти реально. Як вгамувати щем? І вона йому відповідає. Тут сумувати тупо. Ми ж майже як сім'я. Цілуй вже краще в дупу, бо там одразу я. От, ну давай щось ще там, може. Давай. А інколи в мене просять, типу, з мого котячого циклу почитати. А в мене нема котячого циклу, просто в мене вдома є кішка, я інколи пишу про котів різне. Тож, наприклад, оце я не пам'ятаю, на пам'ять давай, я прочитаю його. Називається «Є місце для кота». Коли по всій землі сніги та хуртовини, і настрою нема аж навіть на свята, знай, поки не зомлів від смутку та провини, що поряд з усіма є місце для кота. Бо кіт то сила й лють, то пазурі та ікла, але ж він в той же час пухнаста смакота. Нехай всі сльози лють, а ви до них не звикли, бо завжди біля вас є місце для кота. Як знак, що все мине, країна переможе, та згине, мов банші, хто з темряви постав. Бо порох і свинець стрій розженуть ворожий. У кожного в душі є місце для кота. Можу одразу ще про кота читати. Давай, але питання, а що робити з тим, хто любить собак? Все те саме, я теж люблю собак, але просто трошки більше люблю котів. Ну, я не з тих, що кажу, ось тут собачник, тут кошатник. Ага. Да, я кошатник, але я взагалі до тварин дуже добре ставлюся. І до собак теж. Про собак... У мене якісь вірші були давно, а зараз просто, ну, життя таке, що поряд кішка, тому пишу більш про котів.
Зараз спробую пригадати. Ні, там треба... Є нюанс? Ні, я просто захотів, я просто тут гортав і побачив, що в мене, блін, є вірш про флірт. Якраз, ну, це дуже рідко. Я не знаю, чому. Ось, до речі, це досі для мене загадка, як вірші приходять. Зовсім інше, потік інший. І от в якийсь момент приходить отак, такий вірш просто падає. Ну, я записую. Угу. Ми зустрілися, ми сама чемність. То від чого ж бентежно та щемно? Поцілунок вітальний у щічку. Що замислила ще файна чічка? Поцілунок у ротика кутик робить світ трошки більше розкутим. Поцілунок, ну, майже у ротик. Навіть дурень не буде тут проти. Він у марення дивні порине. Губи дуже чутливі створіння. А куди заведе все це далі? Почитайте, наприклад, Стендаль. Так що таке. Так, у нас лишається небагато часу, і, в принципі, на одне питаннячко ще є. А це не зовсім таке питаннячко. От знову ж таки, звертаюсь до тебе як до організатора заходів. До людини, яка поширює поезію і намагається зробити її популярною. Що б тобі хотілося сказати середньостатистичному українцеві задля того, щоб... підтягнути його до лав поетичних, просто хоча б слухати, читати. Нічого. По-перше, мені не подобається оце, як кажуть, маленький українець, середньостатистичний українець. Таких нема просто. Це конструкт, який мені не подобається. До того ж, всі люди різні, всі цікаві. От, дехто просто, може, ще не виявив якусь свою іскру, яка могла б іншим бути цікава. А якщо казати про поезію, то за моєю особистою статистикою, взагалі наша аудиторія досить вузька, якщо казати про середню статистичність якусь. Угу. Бо десь з тисячі людей одному тільки цікава поезія. З тисячі одне? З тисячі, так. Да. І потім один з 10 тисяч пише вірші. Один зі 100 тисяч пише такі вірші, що їх можна слухати іншим. І один, може, з мільйона пише такі вірші, які залишаться для нащадків. Я так думаю. Але... Це не точна статистика. Ні, це моя особа. Вона може бути геть неправдива. Це моя особистість. Чому я так думаю? Тому що, ну, направду, це досить оптимістично. Всі ці люди живуть поряд. І поети, наприклад, якщо всіх зігнати, що неможливо, звичайно, можуть, наприклад, в 4-мільйонному місті влаштувати 40-тисячну демонстрацію. От, чи поряд з нами живуть принаймні 4 класики живі. І це десь так плюс-мінус є. А в великих містах це ось ці цифри, вони більш концентровані, бо все ж таки так. Столиця приваблює до себе цікавих авторів. Тобто в нас ситуація краща з цим. От. І я інколи кажу, просто Києву промовляю, Київ, дай мені 10 людей хоча б на цей захід. Інколи дає, інколи ні. А я думаю, я просто бачу, що є реальна цікавість. Більше, ніж звичайні часи, бо, як я згадую, часи, там, скажімо, до 12-го року було досить тухлуватенько. Mm-hmm. Особливо з української поезії. Може, я просто її менше знав. Mm-hmm. Я тоді якось її не розділяв. А є такі люди, які пишуть давно українською. Ну, а є такі, які досить пишуть російською. Ну, це більш дивно, як на мене. Але, окей, це кожен для себе вирішує. І це просто... Ну, я, до речі, про цього автора сьогодні ще згадаю, він казав так, що це просто нераціонально зараз писати російською. Просто, якщо вдуматися, то це нераціонально. Дякую за відповідь. Залишилось час для останнього вірша сьогодні. Це вірш, що не твій, це вірш або улюбленого блін, поета. Блін, я ще хотів один свій прочитати. Ну, давай тоді відразу. Можна? Давай відразу. Ти ж бачиш, в мене короткий. Давай. Да. Я хотів ще прочитати цей вірш, він просто багато кому чомусь подобається, і мене теж приколює досить. І я прочитаю такий, він називається «Поети у кепках». Ага. От. Поети у кепках поводяться зверхньо, вище них, лише музи та стерхи. Вони ніколи не почуваються кепсько, бо вище за всіх на цілою кепку. Навіть поетам у метеликах-краватках не спадає на думку з них кепкувати. В них гострий погляд та гострі вилиці. Вони не лисі, вони поголилися.
Вони у поезії справжні тузи. І взагалі, це не кепки, це картузи. От, а тепер, дякую, а тепер я перейду до вірша, як ти попередив, і скажу, що це буде вірш дуже класного київського поета Олександра Коржа, да. Який вже давно припинив чомусь відвідувати. Він колись вів каву, дуже потужно це робив, але потім, як кожного з нас, щось в житті у нього сталося, і він, скажімо так, передовірив це іншим. От, і він якось, я не знаю, щоб він десь з'являвся на подіях, і я сподіваюся, що в нього інша якась планіда в житті відбудеться, і він знову почне ходити. Мені його не вистачає як автора, він дуже класний, потужний, і тому я хотів, щоб його слово прозвучало, тому я саме його вірш вибрав ось для завершення. Я теж давно хотів, щоб він прийшов в цю передачу, але як і в Купідон. Як і в моді, але... Знову ж таки, що нам залишається, ніж сподіватися на краще, і читати, до речі, вірші інших поетів, чим я і в Купідоні особливо, і інколи в моді займаюся. І це гарно, треба читати, і треба, якщо тобі сподобався текст, то ділитися з оточуючим. Отже, вірш Олександра Коржа. Вбережи поміркованих, буйних і тих, що на грані. Хто далеко зайшов, і хто ледве ступив за поріг. Вбережи надто тих, кого досі не надто беріг. Хай загояться колоті, різані, рубані, рвані. Вбережи всіх колишніх, майбутніх, сторонніх, усіх. І масовку, і тих, що застрягли на першому плані. Вбережи цей екран, і кіно вбережи на екрані. І найширшу дорогу, і також найвужчу з доріг. Від тупих рагулів за кермом в нетверезому стані, вбережи галасливих, малих і нестерпних старих, загалом від раптових, дурних і накликаних лих, вбережи нас сьогодні, бо ми загалом непогані. Вбережи віршомаза, хай вірш він спочатку допише. Вбережи цю країну, хай вийде, бодай, цього разу. Ворогів покарай, як умієш. Усіх і відразу. Чи карай поодинці, бо іноді так цікавіше. Гуманістично налаштований, цілісний, іронічний та саркастичний. Андрій розказував Ковалевський в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо Київ 98 FM. Дякую. Дякую тобі. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM.